Сына и Святого Твого Духа, кладу руку мою на рабу Твою Христину Марію, що сподобалось прибігнути до святого імені Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися. Віддали від неї оту давню оману і сповни її вірою в Тебе, надією і любов'ю, щоб зрозуміла, що Ти є єдиний Бог істинний, і єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Дух. Дай їм в цих заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчинить, де чоловік живий буде в них, напиши її книзі життя Твого, з'єднай її зі стадом насліддя Твого, щоб прославилось імення Твоє святе в ній возлюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди глядять на неї милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління її, возвесели її у ділах рук її, щоб ісповілась Тобі, поклоняючись і славлячи величний Всевишнє ім'я Твоє, і воспалила Тебе завжди повсюдні життя свого, бо Тебе оспівують усі сили небесні, Твоя є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, Господи Савоопе, Боже Ізраїля, Ти зціляєш усяку недугу і всяку неміч, зглянься на рабу Твою, Христину Марію, знайди випробу і відчини їх від неї всі диявольські діяння, заборони нечистим духом і відчини їх, і очисти діло Твоїх рук, і вживши бистро Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами її, і дай їй перемогу над ними і над його нечистими духами, щоб вона, одержавши милість від Тебе, сподобалася безсмертних і небесних Твоїх тайн, і славу Тобі воссилала, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Сущий владико, Господи, Ти створив чоловіка на образ Твій, на подобу, і дав йому владу на життя вічне, а потім, коли він через гріх відпав, Ти не погордив ним, але через почоловічення Христа Твого спасіння світу встановив, Ти це Твоє створіння визволив від ворожої неволі і прийми Твоє пренебесне царство, відкрий її духовні очі, щоб осяяло її світло Євангелія Твого, відкрий життя Євангела світлого, щоб охороняв її перед усякими ворожими підступами, перед усіх руками, перед південним вітром і перед лукавими примарами. Вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрите гніздиться в серці її. Вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрите гніздиться в серці її. Вижени з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрите гніздиться в серці її. Духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди і усякої нечистоти, що діється з диявольської науки, почини її словесним овчам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, дочкою та спадкоємицею царства Твого, що поживши згідно з Твоїми заповідями, і зберігши печать непорушну, та захоронивши ризу неосквернену, одержала блаженство святих у царстві Твоїм, благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословенний, єси з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Зараз прошу повернутися до дверей церкви, я вас буду запитувати, ви мені відповідаєте. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Прошу повернутися до церкви. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Молимось вірою і входимо до храму. Вірою єдиного Бога, Отця, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, Отця, родженого перед всіма віками.
світло і світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого на сторону, сушного за все, через нього пустав. І для нас, людей, нашого роду спасення, Бог небесний, Отець і Духа Святого, Амінь, віри і серця чоловіка. Бога спятий на нас, закон та слава, і страждав, і був похований, і воскресе третій день рівно спасав. І верніться на небо, і сидить праворуч Отця, і Духа прийде зі славою сюди і живих мертвих, і його царство не буде кінця. Господи, що небеса і землі сходять, за це ми всі навіняємо рівну славу, що говорив через пророки. Рівну святу соборну і апостольську церкву, і сповідує на хрещення і відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Благословенний Бог наш, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли, нині повсякчас і на віки вічні. Знання істини Його нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Настілення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього свого, як себе саму в плечі. Щоб вона широсердечно взяла благе ярмо Христове на себе і з насолодою несла тягар Його. І щоб вона ухилялася всіх покликів тілесних. Вуха, на слухання віри і на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух її. Руки, що підносила руки свої до святині, чинила правду на всякий час і благословила Господа. І ноги, щоб вона ходила слідами заповідей Христових. Будемо хрестити. Візьміть її на праву руку. А Боже, потримає хрестний тату? Вона ж не буде плакати.
хрещається раба Божа Христина Марія в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ще треба вірити. Амінь. Облачається раба Божа Христина Марія в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прийми оцю горіючу свічку і старайся у всьому житті твоєму просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла світло вийти на зустріч йому зі всіма святими і війти безоборонно у чертог небесної слави Його і царювати з ним у безконечні віки. Амінь. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Чесне пресвітерство у Христі діяконство за безпричити людей. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. За благоустрежений народ наш, за правління і все військо. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб помазання всесвятого добродійною вседовечуючого мира подала Твого просвіщення ради Божій Христіні Марії Божественна сила. На перемогу і знищення всіх супротив діяльських відступів і нападів, що покоїться повітлювача через світу, Господеві помолімося. Господи, помилуй. Щоб була вона хоробою, переможною подвижницею Христа Бога нашого, силою діянням благодаті і пришельцям Святого Духа, помазанням Всесвятого мира, Господеві помолімося. Господи, помилуй. Крізькою та непохитною у вірі, надії, любові, помазання Всесвятого мира в ці дні життя свого, Господеві помолімося. Господи, помилуй. Щоб
дана була благодать помазання Всесвятого Мира, щоб вона завжди хотіла зі сміливістю, без страху і незастидно сповідувати перед усіма ім'я Христа Бога нашого, і Його ради передати і любові умерти Господеві, помолімся. Так і мала успіхи у заповідях Христа Бога нашого, помазанням Всесвятого Мира, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб спасенним страхом у чистоті і правді душу її зберегти помазанням Всесвятого Мира, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вона дозріла в людину досконалу міру росту повноти Христової, силою, діянням благодатною, честем Пресвятого Духа, помазанням Всесвятого і Вседовечуючого Мира, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, благословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Благословенний ти, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив сущому темряві світло спасіння, явлення єдинородного Твого Сина і Бога нашого, і дарував нам недостойним блаженне очищення у святій воді та божественне освячення у животворчому помазанні, і нині благоїзволив знову родити рабу Твоєму просвіщену Христину Марію Водою Духом, і дарував відпущення гріхів вольних і невольних. Сам Владико всіх царів добросердний, даруй їй печаті дару святого і всесильного, і поклоняємо Твого Духа, і приймаємо до того тілення Твоєї Христа Твого, охорони її свій освятин, утверди у вік, визволи її від управлення і від починань його, душу її збереги спасенню своїм страхом у чистоті і правді, щоб вона у всякому тілі Ірі і Слові годився тобі, стала святкою та наслідницею Небесного Твого Царства. Бо ти єси Бог наш, Бог, що милує і спасає, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. І зараз помасуємо святим миром. Святим миром. Премудрість, Отче, Твоя, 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 Тво
Слухаймо Святого Євангелія мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. У той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, але деякі сумнівали. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Господи, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Господи Боже наш, що в сповнення купелю Твоєю благодаттю освятив Тебе віруючих, благослови присутнє дитя, і на голову його благословення Твоє хай зійде. І як благословив Ти пророком Самуїлом Давида царя, благослови голову раби Твоєї Христини Марії рукою мене грішного, осяючи її Духом Твоїм святим, щоб доспівши ростом і сивиною старості, славу Тобі воссилала і побачила блага Єрусалиму по всі дні життя свого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, Господи, помилуй. Ще молимось за новопросвіщену рабу Божу Христину Марію, щоб вона зберегла у вірі чистої відання і у всякому благочесті і у сповнюванні заповідей Христових по всі дні життя її. Помилуй, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловіка любить Бог, який Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Народився в вертепі в Ослеїні юдейському і дав себе в ясла покласти спасіння нашої ради молитвами пречистої своєї матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, і як благий чоловіколюбе. Новопросвіщені раби Божій Христині Марії, сотвори Господи у здоров'ї і спасінні, многі благі ріка. І Святого Духа. Амінь. Христос народився. Славим Його. Цими днями ми святкуємо велике свято – народження Божого Сина.